Олеся передчасно народила хлопчика на 8-му місяці вагітності. Він народився з вагою 1,370 кг, це вважається глибоко недоношеною дитиною, але він сам відразу задихав, закричав. Він перебував у реанімації 2,5 тижні, вчився там дихати, вчився їсти. Зараз це абсолютно здорова дитина, слава Богу. Я дуже щаслива, що він росте нормально здоровим малюком. Так щастить не всім. 15% передчасно народжених дітей з інвалідністю. Ми не просто намагаємося виходити цих дітей, ми намагаємося уменшити їх заболіваємость і інвалідизацію. Це залежить в дуже великій степені і від професіоналізму врачів, і від технічного оснащення відділення, ну і в якійсь степені, звісно, від маси дитини. Щороку в Україні з'являється на світ до 20 000 передчасно народжених дітей. Із них приблизно 15% помирає від ускладнень. Преждевременних родів в Києві за 2017 год 2,8%. В нашому лечебному учрежденні ця цифра доходить до 8%. Учитывая то, что у нас определенный специфический контингент женщин, которых мы и берем для родоразрешения. Причины дочасних пологів, зокрема, інфекційні захворювання під час вагітності, перенесені операції та передчасний розрив плідних оболонок. Передчасно народжені, вони можуть бути там із більшою вагою, з меншою, можуть бути функціонально незрілі. Зазвичай передчасні пологи відбуваються на 32-37 тижнях вагітності. У такий час вага діток від 500 грамів до 1,5 кілограма. Щоб допомагати батькам дочасно народжених малят, Олеся заснувала асоціацію. Каже, психологічна підтримка в такий час дуже важлива. Коли вони стикаються з передчасними пологами, вони знаходяться у стані стресу, у стані непевненості, невизначеності, ніхто до цього не готовий. В нас вже є певний пул батьків, які через це пройшли, які знають етапи виходжування, які можуть допомогти порадами. Ось таких восьминіжок в'яжуть мами для своїх передчасно народжених дітей. Кладуть до колиски у палату, щоб дітки перебирали щупальця та не доставали дихальної трубки. Коли мені сказали, що я буду передчасно народжувати, скажу вам по правді, я не засмутилася і не було мені страшно. А от які дітки народяться, ну до цього я була не готова. Коли я їх побачила, мені нічого було не потрібно, я просто хотіла, щоб вони були поряд. На жаль, ну, в даному пологовому будинку не вистачає обладнання. Ось таке нове обладнання могло би врятувати 75 ранніх пташок. Проте його вартість – це мільйони гривень, яких держава не виділяє. Тому люди збирають гроші самостійно.